Мені дивом життя здається, хоч не все я в нім розумію. Наді мною хтось насміється. Та пусти, я прощати вмію. А скажіть, хто в житті все знає, все на світі робити вміє, помилок в нім не допускає і крізь стіну пройти зуміє? Що, немає такого люду? Може, ви є така людина? Сперечатися я не буду, тоді ви на землі єдина. Решта, інші, це просто люди, як і я, так усі земляни. Та без нас світ біднішим буде, і співати земля перестане.